Ну, організації тривожних, дистанційних. Тобто може з собою носити людина цей брелочок? Це приймальний модуль, який ставиться всередині проводової сигналізації. А це брелок, який працює. Якщо не помиляюсь, відстань тут 70 метрів на відкритій місцевості, ідеальні умови. Тобто це ти носиш з собою, і коли навіть система охорони знята з сигналізації, да, не під охороною, так, ця зона 24 години, нажимається кнопочка, і виїжджає група швидкого реагування. А ще де ми їх використовуємо? В принципі, відкривання замка можна організувати, хвіртки. Тої самої хвіртки, де стоїть замок. В приватному будинку. Щоб не шукати ключ. Це дозволяє дуже багато брелочків. Тобто для сім'ї це взагалі можна. Тобто якщо ваша хвіртка заблокована, ви там підходите, ви нажимаєте і таким замок чином можна розблокувати замок. Електромеханічні або будь-які інші. Треба шукати ключа десь там. З собою носити, це механіка. Дуже зручно. Ціна? Ціна 800 гривень, по-моєму, чи 900. А може 1100? Бляха, я вже давно... Це ж Elmes Electronic, правильно? Так, я вже їх давно замовляв. Ну, дуже зручна штука. Така вона універсальна, можна використовувати в багатьох технічних завданнях.